Осліужидів та місце близько організували благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. На даний час триває збір коштів на автомобіль для 24-ї бригади. Допомогти фінансово ви можете за реквізитами, які зараз відображаються на ваших телеекранах. Доленька дівоча, сонечко встає, сяє у віконце, тільки не в моє, і не чує пісні парубок глухий, і не заспіває парубок німий. Чуєш, мамо, я обіцяю, що ніколи не заплачу, що стільки темних літ живу, тебе не бачу. Чуєш, мамо, а я так сильно, так смиренно вірю Богу, що прийде Боже диво на мою дорогу. Чуєш, мамо, часом кажуть люди, зрада і брехня, а в моєму серці стільки доброти. До незрячих серцем важко донести. Чуєш, мамо, я обіцяю, що ніколи не заплачу, що стільки темних літ живу, так сильно, так смиренно вірю Богу, що прийде Боже диво на мою дорогу. Чуєш, мамо? Thank you.